Мама хотіла, щоб я був стоматологом. Але я вибрав фах архітектора, і до того, як прийти на викладацьку роботу, мені так пощастило, я би сказав, попрацювати багато практично архітектором, проєктантом. І навіть зараз, поки що, ще вдається поєднувати викладацьку роботу і практичну роботу як архітектора. Якщо б не викладав, звичайно, працював би за фахом архітектора. Я ніколи не займався професійно спортом. В дитинстві футбол, баскетбол, ну, такий, такого типу. Зараз велосипед з такого, що можна назвати заняттям спортом. В літній час теплу пору доби, то фактично майже кожен день я займався велосипед. Колись їздив більше, зараз менше, ну, але стараюся. Ходити пішки багато люблю. Дуже тяжко сказати про мрії. Взагалі про мрії дитячі. Якось не було таких глобальних мрій, які ми там завжди були якісь такі локальні речі, чого би хотілося. Ну, в принципі, воно не збувалося. Ну, тобто, хотіли би побачити якісь конкретні об'єкти, особливо сучасної архітектури, тому що всі привикли, що от їдемо в старі міста. Насправді в сучасній архітектурі дуже багато цікавого, дуже багато неординарного. Ну і от хотілося б це побачити. Я займаюся колекціонуванням живопису і графіки, предметів такого народного мистецтва. Там не тільки не помічається час, там деколи не помічаєш, як на придбання тих предметів якісь суми відходять. Ну, але зрештою це дуже цікаве заняття, яке формує, з одного боку, ти як колекціонер формуєш колекцію, з іншого боку, колекція формує тебе. Ну, тобто тут такий, на мій погляд, йде взаємовплив. Ну, тобто, людини на річ і річ на речі на людину. Мене дуже з студентських років цікавила тема сакральної дерев'яної архітектури в Карпатах, в нашому західному регіоні. І десь вдається дотикатися до реставрації цих об'єктів і викладацької діяльності. Завжди в групі знаходиться один-два студенти, який би хотів займатися цією тематикою, власне, інвентаризації об'єктів, питаннями реставрації фасадів. Ну, тобто ми не говоримо про комплексну реставрацію, це зовсім інший процес, це наука. Але про такі якісь вправи, як, тобто воно перейшло з хобби в професійну діяльність, так сказати. І власне я там стараюсь кому цікаво того затягнути в цю сферу, тому що насправді дуже велика біда у нас в цій сфері, і треба цим займатися. Ну і зрештою, якщо можна так сказати, наш викладач знову Богданович Соколовський уповноважив мене опікуватись його архівом організації, якої він очолював, Укрсахід проєкт реставрації. Тобто там є величезний об'єм роботи, інформації, дуже цікавий, дуже багато різних напрацювань, які по нинішній день є актуальними і потрібними нам всім, і потрібно, щоб це всі бачили і розуміли, що навіть ті часи були люди, які намагались ту спадщину рятувати. Тому що це те, за чим ми, що один з тих елементів чи пластів культури, яка нас ідентифікує, з чим ми себе можемо пов'язати і за що ми, в принципі, зараз боремося, за власну ідентичність. Це інструмент, як і будь-який інший. Його можна по-різному застосовувати. Можна загалом моє ставлення, звичайно, що позитивне, тому що, ну, тобто, це є добрий інструмент. І дає можливість краще комунікувати навіть в цих умовах, в яких ми зараз опинилися, тобто на відстані. Але, звичайно, що жива розмова, живе спілкування, воно ефективніше. Хоча є інструменти в оцих засобах діджиталізації, які також доволі дієві, ефективні.
із перших днів, коли в нас запрацювала система дистанційного навчання, мені вдавалося доволі добре комунікувати з студентами і добиватися результатів. Деколи, якби модно зараз казати, занепокоює байдужість. Найбільше це байдужість студента. Вперше не так до навчання, не так до мене, як до викладача, мені від того ні краще, ні гірше. Байдужість до себе самого, байдужість до власної, до того, що ти прийшов, тратиш свій час і деколи не хочеш взяти те, що тобі дають. Коли викладач приходить, зазвичай він хоче щось віддати тому студенту частину себе, так? Колись нас, коли я вчився в аспірантурі, у нас були дуже добрі викладачі з філософії. Ну, були такі теми, що дитина – це табула раса, чиста дошка. Ну, і говорили про ці речі. Тобто, безумовно, що ні, безумовно, що дитина вже навіть народжена вона щось там, вже щось в ній є. Але ти, як викладач, також щось записуєш на тій дощечці. І деколи ти хочеш записати, а нема зворотнього зв'язку. От байдужість. Оце найбільше, що може мене у мене викликати якісь такі моменти. Після того, як я прийшов з практичної роботи архітектора, викладацька робота мені якось легко дається, я не можу сказати, що мене бісить викладацький. Напевно, ну є певні, в кожній роботі є формальності. Можна сказати, що є якісь там формальні речі, які просто треба зробити, але ти від того ні не дінешся, воно є всюди, воно є. Не можу сказати якихось таких критичних зауважень до викладацької роботи. Якщо б вони були, напевно, мене б тут не було. Я дуже позитивно ставлюся до конкуренції здорової. До здорової конкуренції вона тоді може стати якби основою майбутньої дружби. Дуже часто дружба починається з конкуренції, але власне, коли здорова атмосфера, тоді воно сприймається все нормально. Ну тобто, головне, щоб була позитивна атмосфера, тоді буде і здорова конкуренція, і дружба, і товариство. Якось так. Ось я не розділяв це. Я не знаю, я не можу щось про себе так, якось себе сам характеризувати, то, напевно, справа не моя говорити про мене. Про мене скажуть, про людину кажуть її справи, діла, а не слова. Тому старатися дотримувати слова, бути на ділі, а не на слова. Зараз так сказати, я можу говорити про себе. Я, наприклад, був зацікавлений в тому, щоб навчитися, щоб отримати якісь знання. Сучасна молодь, те, що я бачу безпосередньо в наших студентах, це, ну, є різні. Є дійсно студенти, багато студентів, які прийшли за знаннями, які прийшли за тим, щоб набратися в першу чергу, окрім знань, ще й якихось практичних навичок, бо чомусь у нас так склалися такі стереотипи, що освіта – це щось теоретичне, а потім підеш на роботу і ти собі потім навчишся по-новому. Я дуже не хотів, щоб загалом такі тенденції були і стараюсь якісь речі, які я набув в процесі практичної роботи, реалізовувати в навчальному процесі, щоб студенти власне відчували, що от їм цього треба, і так власне для них та освіта стала чимось таким необхідним, щоб в них було розуміння, що от освіта дає тобі. Це двері. Ну, тобто це двері, які ти відкриваєш, і ти можеш побачити. Ну, тобто ти можеш по-іншому сприймати цей світ, по-іншому, ну, крізь призму власної освіти. Ну, і дуже велике значення має саме освіта. Тяжко сказати. Я пам'ятаю
свої студентські роки, коли починалась війна у 2014 році, тут ми сиділи в аудиторіях, і тут на Франківському літаки літали, то для нас почало, ну, тобто почалося таке, воно мало такий якийсь вплив. Воно тоді так не торкалося нас. Зараз ми також зараз в глибокому тилу. Ну, тобто ми не можемо. Ми будемо все одно наше покоління студентів, воно буде інше, ніж покоління, яке з тих дітей, яким доводиться бути за 100 кілометрів від лінії фронту, наприклад. Як вплине? Хотілося б, я б сказав, що би хотілося. Хотілося б, щоб це покоління було якісно новим, щоб це покоління себе якось ідентифікувало, і мені здається, я бачу позитивні зміни такі. Мені цього року дали групу на кураторство, і от ми почали їхали на посвяту. І сіли в автобуси, і студенти тут включають Яворину. Розумієте? Добре, українська пісня. Нехай буде вона там з таким комічним підтекстом, нехай буде. Але вони не включили якусь російську пісню. Навіть моє покоління студентів, то там були зовсім інші. Чи ще такий випадок був, що говорить, напевно, про якісь зміни. Ну, тобто, навіть не зміни, можливо, це якось так дуже суб'єктивно буде, але коли в нас була подія тут в актовому залі щодо посвяти студентів, і там виступають, говорять. І то я так стою ззаду, хтось сидить студентів на кріслах, хтось стоїть, а і тут біля мене так сидять студенти, всі такі розмальовані, розфарбовані різнокольоровим волоссям на голові. І включають духовний гімн «Боже великий єдиний». І ці діти встають. І, тобто вони взагалі не слухали, про що там говорять, вони щось цим чимось своїм займалися, вони встають. Ну, тобто прояв поваги. Ну, тобто, мені здається, що це, власне, є така, якби, одна з таких характеристик, що наше, дійсно наша молодь міняється. Фактично, це кожну сім'ю зачепило, і в кожного є своя історія. Ну, тобто, і ця історія вже впливає на людину, вона вже поміняла. Як буде після? Я думаю, що це буде активне покоління, яке бачило свою країну, яке бачило вже багато з цих дітей. Вони були за кордоном, вони бачили, як живуть люди в ближньому зарубіжжі, в дальньому. І я маю велику надію, що ці люди захочуть побудувати свою державу також успішною, тому що де би ти не їхав, ти завжди повертаєшся в більшості випадків. І доведеться навіть ті, хто виїхав зараз, ну, мені здається, що більшості доведеться повертатися і щось тут робити. І мені здається, що ці діти будуть бачити цю країну можливостей, а не країну проблем. Все можливе. Абсолютно. В мене одногрупники женилися, створювали сім'ї, все в порядку. Звичайно, що. Я б не розділяв навчання і друзів, тому що можна і з друзями навчатися, проводити час, і при тому всьому встигати добре, отримувати добрі оцінки. Як в суховому залишку, мені здається, залишиться не оцінка, яку тобі викладач поставив, а те, що викладач тебе навчив. Ну, тобто, навіть якщо, ну, що таке, ну, добре, є, ну, добре, не гірше оцінка, не гірше, ну, тобто, але дуже часто буває так, що студенти, які отримали меншу оцінку, вони в результаті того відрізку семестру, тобто того семестру, який от до мене, в мене такі випадки бували, що студент приходить, і він отримує 3 чи отримує 4, але він навчився дуже багато, тобто звідки він почав.
Ну, тобто, і не завжди там та трійка є критерієм того, що він погано вчиться. Можливо, він почав з нуля і дійшов до трійки, а хтось з трійки дійшов до п'ятірки. Ну, якось так. Ні. В мене були дуже добрі студентські роки, мені би хотілося рухатись вперед, а не... І не завжди оглядатись назад. Хоча, ну, тобто, питання там спадкоємності, питання тяглості, воно важливе, але хотілося б дивитися тільки вперед. Бо кожен період в житті, він є важливий, і якщо до чогось повертатись, то можна проминути сьогодення, проминути шанси і можливості, які є сьогодні.